що розглядали, розкажіть, будьте добрі, офіційну інформацію і інформацію, звісно, неофіційну. Що було за засідання таке екстраординарне? У нас сьогодні в порядку денному засідання, на яке нас зібрав спікер, була ратифікація голосування постанов. В першу чергу парламент голосував за те, щоб вибори, які планує Путін провести 15-17 березня на українських територіях, які знаходяться в тимчасовій окупації, визнати нелегітимними і як такими, що на них не може відбуватися жодних виборів, крім українських виборів, які зараз поки що там неможливі. Також ми мали, власне, звернутися до Організації Об'єднаних Націй, посилити санкції проти Росії, мали звернутися в Червоний Хрест щодо активнішої роботи по українських полонених. І взагалі про те, що вибори, які відбудуться в Росії, щоб світ не вважав їх легітимними, оскільки вони відбудуться вже завідомо, всі знають, з порушеннями, не буде ніяких міжнародних спостерігачів. І взагалі Путін, який вже сьогодні міжнародним судом визнаний тим, хто має піти під суд, і на нього є арешт, людина ця не може отримати, власне, легітимність. Тому тут дуже важливо, щоб через такі звернення, через дипломатів, кожен керівник, чи президент країни, чи прем'єр дуже добре подумав, чи готовий він в майбутньому тиснути руку людині, яка фактично є нелегітимною, і вона обирається в Росії, яка сьогодні є агресором, і ті можна так. Відбулася повітряна тривога, і після повітряної тривоги не всі депутати повернулися до сесійної зали. Нам не вистачило голосів ще на дві постанови, і фактично ми проголосували тільки єдину постанову щодо того, що ми не визнаємо вибори в Росії. Після того парламент змушений був розійтися, і ті депутати, коли були на засіданні, вони вже не змогли продовжити роботу. Не змогли чи не захотіли продовжити, тому що от ваша колега Ірина Геращенко, народна депутатка від партії ЄС, говорить про те, що це було одне голосування за 3 тижні. Що взагалі зараз відбувається в парламенті? Парламентська криза, ми зараз часто чуємо цю фразу, але що вона собою являє і хто саботує цю роботу? Ну, дивіться, я особисто була в парламенті. Тобто повітряну тривогу ми перебули в укриттях в парламенті. Для цього є всі забезпечені місця, можна там було перебути цю тривогу. Одразу ми повернулися на своє робоче місце. Було проведено 2 сигнальні голосування, і виявилося, що недостатньо взагалі парламентарів у залі для того, щоб продовжити. Якщо б спікер покликав керівників фракції і швиденько провели, власне, як то кажуть, таку умовну ревізію, хто є, кого нема, ми б могли почекати ще півгодини, щоб депутати зібралися і продовжити роботу. Але цього не було зроблено, фактично засідання перенеслося на наступний тиждень. Що насправді дуже прикро, бо ми справді не працювали і 6-го ми не зібралися, і сьогодні тільки одне голосування. Я думаю, що це дійсно така парламентська криза і сигнали, в тому числі до Офісу Президента і до керівництва фракції «Слуга народу», що всі ті гайки, вони, які прикручують по депутатах, по обмеженнях їхніх прав, можуть призвести до серйозних проблем. В першу чергу, це імідж країни. І ті постанови, які ми мали голосувати, вони в першу чергу нам потрібні для міжнародної дипломатії. Тому тут, якщо хтось думає, що далі будуть так прикручувати депутатам все, ну, я на місці би цих депутатів приходила в сесійну залу, про це голосно говорила. А не приходити – це безвідповідально. На вашу думку, пані Оксано, в який би спосіб можна було би поправити ситуацію з нашим парламентом? Розуміємо, що частина рішень лежать в компетенції Офісу Президента. Ну, вони, звісно, не очевидні, але люди про це говорять, і ви де-факто підтверджуєте цю версію. З другого боку, також розуміємо, що, ну, без парламенту працювати надзвичайно тяжко, ну і перевиборів також не передбачається в середньостроковій перспективі. Пані Оксано, як би, на вашу думку, можна було би виправити ситуацію, якщо ми говоримо про ті чи інші конкретні кроки? Так, тому що президент нещодавно зустрічався з представниками монобільшості, але, наскільки я розумію, сатисфакції народні обранці від цієї розмови не отримали.
Ну, дійсно, за моєю інформацією, не відбулося, як ви кажете, того ефекту, який, можливо, очікували в Офісі Президента, тому що незадоволена більшість депутатів від «Слуги народу», вони не відчули те, що вони потрібні як парламентарі, і це вплинуло дійсно на мотивацію, фактично демотивувало їх. І сьогодні ми можемо сказати про те, що те, як хтось думає, що парламент є не основним органом, і те, як в нього фактично витираються десь такі ноги, і хтось вважає, що це залишиться так, як є, то це вже є, для цього є певні наслідки. Наслідки в тому, що парламентарі, хтось, можливо, має якісь утиски, і про це, напевно, треба говорити, бо це все кулуарні розмови, які поки що не вийшли на рівень офіційних розмов. Це про це варто говорити вголос. Бо в час війни ми розуміємо, що на парламент покладена дуже велика місія. Але, на жаль, спікер парламенту теж допустив до того, що парламент сьогодні такий знеславлений, і він не є суб'єктом, і бо він фактично виконує всі команди, які спускаються йому з Офісу Президента. І це впливає на самостійність парламенту. І тому дійсно ця криза продовжується, якщо нічого не змінювати, вона буде поглиблюватися.